Ігри інтелекту розпочинають зимову серію. І першу гру глядачі зможуть побачити вже 10 та 11 грудня. Змагатимуться команди обласного телебачення «Галичина» та збірна вчителів пасічної «Слово». Запитання будуть різними, іноді навіть історично-міфологічно-зоологічними. Є версія у команди «Галичина», і судячи зі сміху, це або дуже хороша, або дуже погана версія. Шановні гімназисти, як гадаєте? У вас варіант «Кози». Кози. І козли. Так, і як гадає «Галичина»? Ви також гадаєте, що «Кози». Ну це оригінальний варіант, я попрошу хоча б когось з двох команд пояснити мені його логіку. Пані Світлана має пояснення цієї версії. Пані Світлана, чому «Кози»? Абсолютно алогічна версія. Думаючи про всіх братів давніх греків, я згадала найголовнішу козу. Ні, ну... І брати, і сестри були врятовані. «Галичина», ви думали так само? Ну, так, ну, не про Зевса, не приблизно. Ви подумали про абстрактну козу, не про мене. Добре, приймається версія, гаразд. А чи правильна вона? Дізнаєтеся, якщо увімкнете «Галичину» в суботу, 10 грудня о 21:20 та в неділю, 11 грудня о 10:20. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.